Доброго вечора, 19 на годиннику. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Близько 30 осіб сьогодні на Майдані Незалежності, що у обласному центрі, вшановували пам'ять українських добровольців. Про це розповіла представниця добровольчої української армії, волонтерка Валентина Базилюк. Жінка додає, пам'ятати добровольців потрібно постійно, а не тільки у визначений день. 14 березня в Україні вшановують пам'ять українських добровольців. Відзначати День українського добровольця розпочали з 2017 року. Наталя Беренда тиждень тому приїхала із Сходу. Вона із 2014 року і дотепер є добровольцем. Немає різниці, чи чоловік, чи жінка, ну, потрібно Україну захищати. Сьогодні День добровольця, а ми знаємо, що добровольці одні з найперших пішли на фронт, з Майдану зразу пішли на війну. І сьогодні честь і шана нашим добровольцям, які воювали за Україну і Царство Небесне, ті, які загинули. Добровольці – це люди доброї волі. Так про цих бійців сьогодні під час вшанування сказав капелан архімандрит Даніїл Тарнавський. Ми зібралися насамперед тут з нагоди вшанування воїнів-добровольців, щоб помолитися за спокій тих, хто відійшов у загробний світ, ну і, звичайно, попросити Бога здоров'я для тих, хто обороняє нашу землю на сході нашої держави. Вадим Затворний розповів, у 2014 році як доброволець боронив Луганський аеропорт. Вважає своїм громадським обов'язком згадати і вшанувати пам'ять бійців-добровольців. Щоб не забувалась пам'ять про наших побратимів, які віддали своє життя за незалежність нашої неньки України. Волонтерка Ірина Петренко 5,5 років як волонтер допомагає Збройним силам України та добровольчим батальйонам. Вважає це справою свого життя. Та додає, потрібно пам'ятати тих, хто боронить нашу державу. Наші хлопці загинули за Україну, за її волю, за її незалежність. Представниця добровольчої української армії, волонтерка Валентина Базилюк каже, українські добровольці та воїни творять новітню історію України. Добровольці – це люди, які з перших днів війни з Майдану пішли боронити нашу землю. Я їх називаю воїни світла, воїни добра. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших добровольців, які віддали життя за Україну. Тих вшановуємо і віддаємо шану нашим воїнам, українського добровольця, які продовжують боронити на Сході. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Доброволець із Хмельницького Микола Зозуля на фронті з псевдобоксер після повернення зі Сходу очолив обласне відділення Всеукраїнської організації «Ветеранське братерство». Чоловік каже, вирішив допомагати ветеранам АТО і ООС, про яких на мирній території влада згадує тільки кілька разів на рік. Я зразу казав, адресно комусь одному ми допомагати не будемо. Ми взяли на себе такі дії, як проекти, щоб було вихлоп для всіх. Проєкти, каже Микола Зозуля, боєць-доброволець з позивним «Боксер», стосується організації дозвілля ветеранів АТО і ООС. Та поки все в стадії розробки. Чоловік розповідає, взявся за громадську роботу, бо бійців, які були на передовій, в цивільному житті ніхто не розуміє. Там війна десь там, ну таке сюди не… Сюди дійде, я тоді почну. Нерозуміння людей, які оточують певні дії попередньої влади і цієї влади, що зараз, яка взагалі на цьому не розуміється. Всі там або жаліли раніше, або щось. Ветерану то не потрібно. Одна із проблем, яку нарешті розв'язали на урядовому рівні – набуття офіційного статусу учасника бойових дій бійцям добровольчих батальйонів. Микола Зозуля каже, він своє посвідчення отримав нещодавно. Та додає, добровольці йшли на фронт не за пільгами. Люди йшли вмотивовані якби певною ідеєю. Бо я нічим не користався, навіть землю не брав, хоча можу. Ну їжу в бусику безплатно. В принципі, все. Микола Зозуля пішов добровольцем на фронт навесні 14-го року, після нетривалих навчань. Після подій, які були на Майдані, я вирішив, що я не маю права сидіти вдома, треба якось впливати на зміни країни. 40 хвилин зібрав рюкзак, там рушник, мило, носки. На передовій я був в спортивних штанах Marlboro на початку, в бірцах і в DPM-куртці. Тільки волонтерів більше нам не допомагав ніхто. Ну, військові допомагали,
сухпаями. Бабця чи хто передав, ну там такий невеличкий кульочок каші. Військові збройних сил 93-ї бригади, з якою працював батальйон, ставилися до добровольців добре, каже чоловік. Більшу частину розвідки для 93-ї бригади, де ми саме знаходились, вели саме ми. Вони нам довіряли, ми їм, вони нам допомагали, ну ми їм. У 14-му році, згадує Микола Зозуля, і українські добровольці, і кадрові військові зазнали великих людських втрат. Район ДАПу зранку якби з сєпарами було договорено перемір'я там на годину і просто вивозили, викладали їх на БМП і чітко їм говорили, щоб вони не рухались. Бо сєпари говорили конкретно, тільки побачимо, хтось рухається, якщо хтось живих, ми і спали. Страшно було постійно, якщо розказують, що не страшно, ну можна зразу питання ставити, чи він там взагалі був. Про жодні перемир'я і угоди з сепаратистами колишній вояк, каже, навіть чути не хоче, як і про те, що на тім боці фронту такі ж люди. У 14-му році хлопцям відрубували руки, бо в них тризуб на руці, вирізали хлопцям живого серця. Так як ми були з ДУКу, добровольчого українського корпусу, ну, ми всі взагалі ходили кожен з гранатою зевкою, бо ми чітко розуміли, що ми в полон попадемо, вони нас закатують, в будь-якому випадку помреш. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Ми продовжуємо випуск новин. 70 людей за тиждень користуються послугами проєкту «Допоможемо вижити». Про це розповів голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» у Хмельницькому Андрій Андрійчук. У рамках проєкту у обласному центрі відкрили центр соціально-побутової допомоги, де, зокрема, працює безкоштовна пральня. Подробиці далі у сюжеті. Відвідувачка центру Алла Думанська не вперше звертається сюди за допомогою. Каже, перед тут речі. Я прийшла сюди постиратись, постільну білизну і крупні речі. Люди можуть прийти помитись, можуть випити чай. Якщо на душі дуже тяжко, можуть з ними поговорити і дати якусь пораду. Анатолій Одноочко працює у центрі з відкриття. Розповідає, тут скористатись послугами можуть не тільки люди, які опинились у складних життєвих обставинах, а й ті, хто не має вдома пральної машини або ж води. Чоловік додає, найбільше люди потребують продуктів та взуття, особливо чоловічого. Приймаємо речі. Ми приймаємо речі, роздаємо потребуючим. Люди приходять, роблять заявки, що хто потребує. У центрі можна написати лист, де необхідно вказати, чого саме потребуєш. Коли такі речі з'являються у наявності, людям про це повідомляють, розповідає голова правління Всеукраїнської організації «Територія добра Поділля» Андрій Андрійчук. Також у центрі надають ще такі послуги. Люди мають можливість прийти випрати речі, де люди мають можливість прийти і взяти якісь речі чи принести. Це люди похилого віку, це мами з багатодітних сімей, вони можуть прийти і взяти речі для діточок, можуть взяти коляски, памперси. Маємо можливість приймати безхатченків, і є така можливість їх постригти, помити, перевдягнути і відправити на центр адаптації. Усі бажаючі можуть долучитись до проєкту, додає Андрій Андрійчук. Допоможемо вижити цей проєкт. Він має сьогодні таке направлення, куди ми запрошуємо людей, які мають щось віддати, таку можливість, допустимо, меблі. І пенсіонери, люди похилого віку, люди, у яких є потреба, вони мають можливість взяти ці речі. Раз на місяць тим, хто потребує допомоги, роздають 150 продуктових наборів. Аби їх отримати, потрібно звернутися у пункт збору та видачі гуманітарної допомоги «Допоможемо вижити» за адресою Тернопільська, 30/1 у Хмельницькому. Треба прийти і взяти талон, де буде написано місце та час, коли ми будемо роздавати ці пакети, бо їх треба придбати, їх треба сформувати. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!